3 квітня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Пенсійні зміни, кому підвищать виплати. Без позитивного висновку перепони на шляху до об'єднання. Великодні книжковий кошик – передсвяткова акція. Мовна майстерня – спільне навчання. Емоції у кольорах – тиждень арт-терапії. Депутатська група «Воля народу» пропонує скасувати е-декларування не лише для громадських організацій, але й для сільських та селищних депутатів. Про це з трибуни парламенту заявив голова групи народний депутат Ярослав Москаленко. Він наголосив, що «Воля народу» виступає за скасування декларацій для антикорупціонерів. Давайте зробимо закон в пакеті – скасування е-декларування для громадських організацій і для депутатів сільських та селищних рад, запропонував народний депутат. Депутати Верховної Ради з кількох спроб не включили до порядку денного законопроекти про відтермінування та скасування декларування для громадських активістів та іноземців, члени наглядових рад. Далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску 3 квітня. Кримінальна відповідальність за порушення е-декларування представниками громадянського сектору – це намагання взяти на гачок активістів, які реально борються з корупцією у вищих ешелонах влади. На цьому наголосила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко з парламентської трибуни під час доповіді щодо законопроекту 6271. Як нагадала лідер Батьківщини, е-декларування громадських діячів, які борються проти корупції, було запроваджено за ініціативою саме глави держави та силами провладних депутатів. Окрім того, лідер Батьківщини впевнена, що справжньою метою запровадження е-декларування для представників громадських організацій є бажання влади взяти на гачок громадянське суспільство, яке реально бореться з корупцією у вищих ешелонах влади, а не створення системи прозорої звітності громадських організацій. Мукачів Пастранс працює у збиток, який наразі складає майже мільйон. Інтернет-сайт «Голос Карпат» отримав відповідь на інформаційний запит про витрати, доходи та зарплати працівників від комунального підприємства, яке орендує нові автобуси у Мукачеві. У відповіді очільник комунального підприємства надав відповідні відомості за період з початку роботи по лютий 2018 року. Втім, у відповіді не зазначено відомості про розхід закупленого пального. А пасажиропотік, як виявилось, на підприємстві визначають у гривнях. Загалом за останні кілька місяців роботи на зарплати працівників вказаного ММКП витрачають близько 450 тисяч гривень щомісячно. Врахувавши орендну плату, закупівлю пального для автобусів за період вересень-грудень 2017 року було витрачено майже 2 мільйони гривень. У підсумку, якщо додати усі зазначені у відповіді на запит суми, витрат виходить чималенька сума – 6 мільйонів 233 тисячі 604 гривні. У той же час дохід та обсяг коштів, відшкодованих за пільгові перевезення, становить 5 мільйонів 252 тисячі 966 гривень. Відтак, в результаті отримуємо невтішну цифру – різницю між доходом та витратами – 980 тисяч 638 гривень. На сайті Мукачівської міської ради з'явилася інформація про розміщення тимчасово вільних коштів міського бюджету на депозитних рахунках у розмірі 10 мільйонів гривень. Ця інформація мукачівців обурила, тобто замість того, щоб спрямувати кошти на ремонти доріг, міський голова розміщує їх на депозит. У місті безліч проблем, які потрібно вирішувати тим часом на ремонт внутрішньоквартальних проїздів або ж ремонт дахів, відповідь влади одна – нема коштів. Остання сесія прийняла досить дивне рішення щодо розміщення бюджетних коштів на депозитах в банках. Ну, немало, не багато, це 10 мільйонів гривень. Я розумію чиновників, які розміщують ці кошти, тому що банки зацікавлені, щоб в них розміщалися вільні кошти юридичних осіб, а дивує те, що розміщують бюджетні кошти. Десь на цьому хтось має якийсь зиск. Це факт, це є. А банки на цьому мають премії і так далі. От десь є така спільна зацікавленість у тому, і тому й було вирішено питання про розмістити ці кошти. Військовим пенсіонерам Закарпаття збільшать пенсію. Про це повідомила начальник головного управління Пенсійного фонду України Закарпатській області Анастасія Пентик під час брифінгу в Ужгороді. Оновлені виплати здійснюватимуться з 1 січня 2018 року, але робитимуть це поетапно. Мої колеги розкажуть більше.
Середини березня органи Пенсійного фонду розпочали роботу по перерахунку пенсій. Працівники Пенсійного фонду Закарпаття кажуть, перерахунок виплат військовослужбовцям завершиться вже у квітні. Однак, відповідно до прийнятих постанов, здійснюватиметься із врахуванням трьох складових оновленого – окладу за посадою, військовим спеціальним званням та надбавками за вислугу років. Виплату перерахованих пенсій здійснюватимуть поетапно. Одноразово виплата проводиться в січні місяці. Ми платимо 50% від тої суми. 18-го року, січня по 19-му році, по 31 грудня 19-го року буде 75% йти виплата, а з 1 січня 2020 року 100%. Щодо пенсіонерів силових структур, мається на увазі поліцейських, так? Виплата їх здійснюється відповідно по постанові 988, це про їхнє грошове забезпечення, так, оклад, де включено в ці їхні довідки, так, оклад за посадою, оклад за спеціальним знанням, процентна ставка надбавка за вислугу років, щомісячне додаткове грошове забезпечення і премія за січень 16-го року. Перерахунку підлягають пенсії більше як 10 тисяч пенсіонерів силових структур. Роботу проводять по мірі надходження довідок від силових структур. Так, до прикладу, наразі надійшло 9348 довідок про грошове забезпечення. І по 49% здійснено перерахунок. Відтак у квітні військові пенсіонери, яким вже провели перерахунок, отримають пенсію в новому розмірі. Ті пенсіонери, які в квітні отримують ще в старому розмірі, доплату ми на протязі квітня місяця зробимо перерахунок і їм доплатимо додаткові відомості в квітні місяці. Ми вам обіцяємо, це вам гарантуємо, що в квітні місяці всі пенсіонери у нас підвищення пенсії отримають. В середньому розмір пенсії для силових структур піднімається область на 1500 гривень. З 1 квітня перерахунок виплат чекає і на працюючих пенсіонерів, які після виходу на пенсію продовжували працювати та набули страховий стаж та вчасно не звернулися до органів Пенсійного фонду. Є люди, які, як повторюються, які з 8-го року, 7-го року мали право на цей перерахунок, до нас не зверталися. Ми тепер цей перерахунок йому здійснюють, вертаючись назад. Є люди, які, наприклад, призначили пенсію у 17-му, або здійснили останній перерахунок від дня призначення пенсії в 17-му році, у вересні місяці, до прикладу, так? Їхнє право на перерахунок, якщо воно буде працювати, буде коли? У 19-му році. Законом передбачено цей період 3 роки. Людина ще може нам у 19-му році донести довідку сама і написати заяву у жовтні місяці 19-го року для того, щоб ми здійснили перерахунок. Якщо ні, то кожного року на 1 квітня ми автоматизовано будемо робити цей перерахунок раз в році. Анастасія Пентик також наголосила, пенсіонерам більше не доведеться ходити з довідками для перерахунку до Пенсійного фонду. У подальшому такий перерахунок пенсій працюючих пенсіонерів проводитиметься автоматично, незалежно від того, звернеться людина чи ні. І кожен має право ознайомитися зі своїми даними в режимі онлайн. Варто додати, вже у другому півріччі цього року планується перерахунок ще деяких видів пенсій та переглянуть максимальний розмір виплат. Об'єднаним територіальним громадам передали трохи більше 20 тисяч гектарів землі за межами населених пунктів. Таку статистику озвучив перший замміністра аграрної політики Максим Мартинюк. Нагадаємо, прем'єр Володимир Гройсман оголосив про передачу земель ОТГ з 1 лютого 2018 року. Натомість віце-прем'єр Геннадій Зубко вважає, що така постанова тільки половинчастий крок на шляху завершення земельної децентралізації. Без прийняття відповідного закону вона не завершиться. Варто додати, у власності держави зараз близько 10 мільйонів гектарів земель. До слова, 3 квітня у Верховній Раді ухвалили закон, який має важливе значення для ОТГ. Відтепер села можуть приєднуватися до міст обласного значення без перевиборів міського голови, в той час, коли від сіл, які приєднуються, будуть делеговані депутати. Більше про це у наступних випусках новин. Без позитивного висновку. На Великоберезнянщині вже другий рік активно працюють над створенням об'єднаної громади з центром у Великому Березному. Втім, в обласній адміністрації вже втретє за останній місяць повертають пакет документів на доопрацювання. У чому причина? Дивіться далі. Створити ОТГ з центром у Великому Березному кілька населених пунктів району запланували ще торік. Рішення об'єднатись депутати прийняли на місцевих сесіях, адже на думку більшості, лише так можна розвивати інфраструктуру та покращити життя в гірських населених пунктах. Втім, як виявилось, найважчим етапом стала фінішна пряма. Позитивний висновок обласна адміністрація досі не дала. Вже тричі туди відправляли пакет документів, однак у відповідь лише листи з порадами. В першому зазначалося, що треба вивчити доцільність, економічну доцільність створення такої ОТГ в контексті життєдіяльності цілого району. В другому листі ми отримали прохання надати інформацію,
яким чином будуть компенсовані видатки, або з яких джерел будуть компенсовані доходи районного бюджету у разі створення нашої ОТГ. За словами Великоберезнянського селищного голови, причини відмови в отриманні позитивного висновку надумані. Обласна адміністрація має перевірити, якщо так прописано в законодавстві, відповідність чинному законодавству і Конституції України наших проєктів рішень. Тобто проєкт, який стосується нашого бажання, нашого наміру створити ОТГ. Проводити фінансовий або економічний аналіз новоствореної ОТГ або району після створення ОТГ, то не має відношення до отримання висновку. Голова Великоберезного каже, проаналізувавши показники бюджетів Великоберезнянського району та Перечинського після створення ОТГ, чітко видно, що бюджет Перечинщини лише збільшився. Цей аналіз на основі рішень районних рад, відповідно міської ради Перечинської і Березнянської селищної, вказує, що спільний бюджет Перечинської ОТГ і Перечинського району зріс майже на 80 мільйонів гривень. Однак в області чомусь впевнені, після створення ОТГ бюджет Великоберезнянщини втратить значний фінансовий ресурс, постане навіть питання про закриття шкіл та садочків. То голова Великоберезного апелює, після створення об'єднаної громади багато видатків ляже на плечі ОТГ, в тому числі і утримання багатьох об'єктів соціальної сфери. Із тим, що створиться ОТГ, збільшиться бюджет, не збільшиться видатки на утримання тих чи інших закладів. Але позитивним є те, що залишаться кошти, я думаю, що залишаться кошти, я тут по аналізу видно, і на інфраструктурні проекти, то і дороги, і каналізації, і клубні заклади, які треба зробити, які в досить плачевному стані. Досвід інших ОТГ, що вже утворилися на Закарпатті, доводять, життя громад після об'єднання лише покращилось, а районні бюджети при цьому не залишились у програші. Унаслідок рясних дощів на Закарпатті досі підтоплені 280 гектарів сільськогосподарських угідь та кілька відрізків автодоріг. 1-2 квітня внаслідок інтенсивних опадів у вигляді дощу, танення снігу та підняття рівнів води в річках Закарпатської області відбулось підтоплення заплавних сільськогосподарських угідь. Підтопленою залишається ділянка між населеними пунктами Іршава та Сільце Іршавського району загальною площею близько 10 гектарів, також відрізок автодороги місцевого значення Тесянка, Геївці, Ужгородського району. Також підтоплені території в Іршавському, Виноградівському та Хуському районах. В області трагічно загинув неповнолітній мотоцикліст. Аварія сталася поблизу села Підвиноградів. Поліція з'ясувала, що 17-річний житель села Фанчиково, керуючи мотоциклом марки «Зеліан» між населеними пунктами Підвиноградів, Фанчиково не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Постраждалого доправили до районної лікарні, однак від отриманих травм неповнолітній помер. Наразі поліція з'ясовує усі причини та обставини аварії. На Закарпатті з початку року виявили вже 238 п'яних водіїв. Лідерами за кількістю виявлених поліцією водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, залишаються Іршавщина, Хущина та Ужгородщина. На виявлених правопорушників правоохоронці склали адмінпротоколи, які згодом скеровують до суду для прийняття остаточного рішення, повідомили в відділі комунікації Нацполіції Закарпатської області. Прикордонники зіпсували плани трьох в'єтнамців, які пішки йшли до Словаччини. Чергових нелегалів спіймали закарпатські прикордонники. Після отримання повідомлення від місцевих про те, що у бік кордону рухаються невідомі, на їх пошуки виїхали наряди. Двох чоловіків та жінку було виявлено біля села Кам'яниця. Нелегалів доставили до пункту тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. З початку року на Закарпатті склали 139 постанов за куріння та розпиття алкоголю в заборонених місцях. Одним з найпоширеніших правопорушень публічного порядку є куріння тютюнових виробів у заборонених місцях та розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді.
Нагадаю, що згідно закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, куріння тютюнових виробів забороняється у ліфтах, під'їздах, на території закладів охорони здоров'я, навчальних закладах, дитячих майданчиках, у транспорті загального користування, що використовується для перевезення пасажирів, на стаціонарно облаштованих зупинках маршрутних транспортних засобів, у закладах громадського харчування, у приміщеннях органів державної влади та органів місцевого самоврядування та інших установ. Кір відступає. За минулий тиждень в області зареєстровано 94 випадки кору, що на 20% менше попереднього тижня – 117 випадків. Діти віком до 17 років вже традиційно переважили в структурі захворювань 89%, тобто 84 випадки. Відсоток дорослих зменшився з 26 до 11%. За оперативними даними, з 94 хворих не мають щеплень проти кору 83%. Випадки кору реєструються по всіх адміністративних територіях області, проте найвищі показники в Ужгородському, Тячівському, Міжгірському, Мукачівському районах та місті Ужгород. Екоінспекція закликає закарпатців не спалювати суху траву. Щороку з настанням весни збільшується число випадків самовільного спалювання сухостою, залишків рослинності та опалого листя. Добрі наміри щодо наведення чистоти та порядку на своїх подвір'ях мають згубні наслідки як для здоров'я людей, так і для довкілля. Адже до складу диму від спалювання трави та листя входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали та низка канцерогенних сполук. Окрім того, у процесі горіння з димом у повітря вивільнюються діоксини, що дуже небезпечні для здоров'я. До того ж, випалювання сухої рослинності призводить до знищення місць гніздування птахів, знищує мікрофлору ґрунтів, посилює процеси водної та вітрової ерозії земель, що призводить до деградації ґрунтів та інших негативних наслідків. Тому спалювати суху рослинність, листя, побутові та промислові відходи суворо заборонено. За порушення цих правил передбачені штрафні санкції. Навчатись разом завжди цікавіше. У Нижньому селищі протягом 2 тижнів молодь з Німеччини та України вивчали українську та німецьку мови, а також створювали інтерактивні матеріали, за допомогою яких інші могли б дізнатись більше про культуру цих країн. Це пройшло у рамках спільного проєкту українсько-німецької мовної майстерні. Мітап – німецько-українські зустрічі молоді. Програма, мета якої – інтенсифікувати відносини з Україною, відтак надати підтримку молодим людям з Німеччини та України з активною позицією за демократичні цінності та й взагалі підтримати порозуміння між народами. Основною складовою таких зустрічей є спільна робота над окремими проектами у різних сферах. Один із них – українсько-німецька мовна майстерня, що і відбулась на Закарпатті також завдяки соціальній програмі. Це українсько-німецька мовна майстерня. Вона називається «Е» та «Ї». «Е» – це німецька літера з двома крапками, «Ї» – це українська. Тобто навіть у назві в нас же говориться про культурний обмін, про щось спільне між Німеччиною та Україною. Вже існує програма підтримки для німецько-українських зустрічей молоді, але тут вперше ми зробили проєкт, який про мову, про вивчення мову, вивчення німецької мови і так само про вивчення української мови. Хуське Нижнє селище на 2 тижні перетворилося на культурний осередок з вивчення мови двох країн та народів. Німці і українці вчилися насамперед один у одного, а також створювали інтерактивні матеріали, з допомогою яких інші могли б у цікавий спосіб дізнатися про обидві культури та зацікавитися вивченням мов. Ми знаємо, що є і більш таких німців, дати їм можливість навчати з української мови, спілкувати. Головною нашою ціллю було створити простір, де люди, які цікавляться іноземними мовами, а тут, власне, українською та німецькою, могли б бути в такому середовищі, щоб вільно нею спілкуватися з носіями мови. Іноземців з країни Центральної Європи та співвітчизників із багатьох міст нашої держави, таких як Львів, Донецьк, Харків, Чернівці, Рівне та Львів, тут зустріли радо. І для мене, як німець, тут дуже цікаво життя у селі. Дуже активні люди тут, є команда для волейболу, є музеї, є сіроварня, є нові гості, дім для гостей і так далі. І гарні гори, ми ходили в похід, і так, свіже повітря, мені дуже подобається тут. Власне, мовний табір такого формату у селиському хостелі проведено вперше. Дана група, вона цікава чим? Тим, що ми, як Нижнє селище, дуже мало в цьому беремо участь. Вони живуть у нас, вони дізнаються про Нижнє селище, але ми не вмішуємось в те, що вони роблять. Бо зазвичай групи, котрі приїжджають, то це або ми робимо якісь майстер-класи, або для нас роблять якісь
якісь майстер-класи, це нам цікаво. Але нам цікаві і такі групи, ніби ми не беремо участь, але все одно ця інтеграція, вона проходить. На презентації результатів проекту можна було побачити різноманітні так звані об'єкти вивчення іноземної мови, створені учасниками. Інтерактивні ігри, листівки, постери тощо, що розраховані таки на візуальне сприйняття мови. Вже наступного року проект матиме продовження. Сміх врятує життя. Збірна Закарпаття вдало виступила на Рівненській лізі сміху. Закарпатські коміки вже не вперше беруть участь у регіональних лігах. Цього разу хлопці підкорили одного з суддів шоу. Більше про виступ закарпатських хлопців дивіться далі. 30 березня в місті Рівне відбувся 4-й фестиваль Ліги сміху. Серед 15 команд в заході взяв участь і колектив збірної Закарпаття. Колоритний виступ закарпатських гумористів був визнаний одним з кращих на фестивалі. Привіт, Рівне! Вас вітає збірна Закарпаття. Наша команда «Як життя». Чорна полоса, біла полоса, чорна полоса, біла полоса і брекети. Наша команда хоче подякувати нашим друзям за підтримку. Народному депутату України Петьовці Василю Васильовичу та Country Club Ужгород. Найсмачніші стейки в Закарпатській області. Пацька, а де тут можна сигарети купити? Лєра, які купити? Ми ж Закарпаття, їх продавати треба. Рівне зустрічає збірну Закарпаття! Капітан команди Рудольф Білак розповідає, виступ на регіональних лігах – це кращий варіант для вдосконалення власного матеріалу та відшліфування майстерності. Адже готуватися до фестивалю командам допомагають справжні професіонали цієї справи. Чесно скажу, ми тиждень ми працювали так. Ми квартира, де ми були, квартира, редактура. Ми більше ніде не були. Ми знали, що в Рівному є зоопарк, ми знаємо, що в Рівному є Макдональдс. І ми не були в Макдональдсі, я не був в Макдональдсі, уявляйте собі. Участь у подібному заході збірна Закарпаття взяла вже вдруге. 2 роки тому гумористи пробували свої сили у Тернопільській лізі. Тоді їхнім тренером був Юрій Ткач. На цей раз у підготовці допомагав Андрій Колмачевський, учасник команди «Два капітана» 1995. Ми як узнали, хто у нас редактор, то ми спочатку шоковий маленько були. Чому? Тому що дуже серйозні люди. Це Андрій Колмачевський, це чемпіон, як я казав, і другий Іванов. Він колись був редактором вищої ліги. Тобто це людина, яка колись піднімала команди, які ми знаємо, яких ми зараз дивимося людей на телеканалах різних, що вони вже там ведучі, то сьо. А він колись їх піднімав. Тобто це спочатку страшно було. Але він настільки добра людина, приємна людина. Ми йому сподобалися, він нам дуже сподобався, і ми надіємося, що ми з ним будемо працювати весь сезон. Аби гідно представити наш регіон на фестивалі, цілими днями хлопці готувалися, писали новий якісний гумор і майже кожної ночі до ранку репетирували. Та найголовнішим завданням, каже гуморист, для них було знайти спонсора. Адже без фінансової підтримки дорога на Лігу сміху закрита. З цим питанням хлопці звернулися до народного депутата Василя Петьовки, який і підтримав виступ команди. Дійсно, нам важко було самим поїхати, зробити таку поїздку, адже тому що 6 чоловік, і харчування, і проживання, дійсно, і дорога теж немала, тому що до Рівного, на жаль, немає прямого поїзду. І тому ми дякуємо за підтримку, тому що завжди нас підтримує Василь Петьовка. Дякуємо йому за те, що ми мали можливість це зробити, і ми надалі будемо представляти наше місто. Найголовніше, на чому зауважує гуморист, це перспектива участі в регіональній лізі сміху. Саме на ній команди готують до виступу в Одесі. А вже там у лютому відбирають колективи для участі в телевізійній лізі, куди амбіційні закарпатці мають намір потрапити. В обласній бібліотеці обговорювали книговидавництво «Закарпаття». Також тут організували акцію «Розумний великодній кошик», який, власне, складається з книжок. Більше про акцію у сюжеті моїх колег. Напередодні Великодня в кошик кладуть закарпатці ще й книги. 5 років тому така в нас з'явилася думка, акція, яку ми назвали «Розумний великодній кошик». Цього року Закарпаття отримало 30 таких великодніх кошиків. Їх вміст – це друкована продукція, книги, журнали та багато приємних сюрпризів. Від Київської гімназії лялька Мотанка, ми в свою чергу також їм щось передамо, і ілюстрований додаток. Голова благодійного фонду каже, щороку газета обирає регіон, куди саме передати так звані розумні великодні кошики. Минулого року вони були адресовані на Донбас. Цього ж року представники благодійного фонду вирішили приділити увагу Закарпаттю. Нам так здається, що саме Закарпаття особливо зараз потребує цих історичних українських смислів, саме українських смислів, для того, щоб люди знали глибше нашу власну історію. Надалі кошики будуть спрямовані до бібліотек та навчальних закладів краю. Також під час заходу присутні обговорили питання книговидавництва та розповсюдження української літератури в області.
Емоції у кольорах. Під такою назвою пройшов тиждень арт-терапії в Мукачівському навчально-виховному комплексі «Гармонія». Дошкільнята та учні 1-8 класів під пильним оком професійних художників та психологів свої почуття виражали за допомогою фарб. У результаті експерименту виставка дитячих робіт подарувала море позитиву як самим учасникам заходу, так і вчителям та батькам. Що з цього вийшло, розкаже Ірина Ковальчук. Емоції у кольорах виражали протягом тижня вихованці Мукачівського НВК «Гармонія». Найменші учасники арт-терапії малювали акварелью на вологому папері. Дощик, як ми малюємо? Капаю. Капає, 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 капає. Я малюю сонечко, небо і дерево. Я малюю траву. Волшебні клапайки. Вони падають на ластовина. З них вилистає очень сині дерева. Школярі молодшої ланки виражали свої емоції фарбами під музику. Музика, вона зосереджує, заспокоює, приходять емоції і ти малюєш. Теплими, хорошими. Радісні того, що яркі кольори, а самі того, що синій кольор. Залюбки долучилися до арт-проекту «Емоції у кольорах» і учні 5-8 класів, аби вивільнити свої почуття та передати настрій. Усмішку туди вклала. Дерево як символ сили. І на ньому яблука, тому що ця сила – це мої друзі. В чорному наряді, а внутрі в мене дуже багато радості, кольорові фарби. Одним словом, я щаслива. Виявила всі свої емоції на папері, і мені стало легше, якщо чесно. Після цього я прийшла додому із усмішкою, мені було дуже добре. Краще на душі стає у людини. Не всім учасникам акції вдалося відразу зрозуміти себе і асоціювати свій настрій у малюнку. Тому допомагали дітям виражати емоції у кольорах професійні художники та психологи. Глядали то, що внутрені, да? Що мені подобається, чи не подобається також терапія. І вони вже живуть багато раз життя дорослих людей. Вони не ходять тишину, вони не ходять, щоб вони могли себе звільнити від цих сил. І іскусство, творчество, то нам допомагає. Різні техніки, різні способи. Ну, звичайно, що вони люблять, щоб було багато фарб. Адже різний, кожний колір несе якесь відповідне значення. І воно впливає на настрій і емоції дітей. Ідея організувати арт-терапевтичний захід виникла у психолога після вивчення проблем підростаючого покоління. Одна з них – агресія, здебільшого подолати яку дитина самотужки не в змозі. Тому варто шукати неординарні способи виражати базові емоції – радість, гнів, страх тощо. А чому б не в кольорах? Через малюнки дітки вчаться експериментувати своїми почуттями, своїми емоціями. Через малюнки вони вчаться самовиражатися, самопізнавати себе, пізнавати свої нові можливості, пізнавати інших дітей і співпрацювати, звільняються від своїх внутрішніх затисків, вони розслабляються. У результаті арт-терапевтичного проєкту «Емоції у кольорах» виставка дитячих робіт подарувала море позитиву як самим учасникам заходу, так і вчителям та батькам. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Жодних прапорів, національні питання, підвищення тарифів, ціни на послуги. Такими подіями запам'ятався вівторок, 3 квітня, моїм колегам. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Хай вам щастить, побачимось на цьому ж каналі.